Екологічний скандал у Ірпені продовжується. Минулого тижня ми розповідали вам про підприємство з утилізації шин «Екоклінворм», яке знаходиться на території промзони. Аби показати роботу підприємства та перевірити шкідливість викидів, місцева влада та керівник підприємства організували робочу комісію. На неї запросили також представників обласного департаменту екології. На зборах була і наша Мілена Терещенко. На початку липня місцеві мешканці житлових кварталів у районі Машторф у соцмережах почали бити на сполох. Поруч з їхніми будинками розгорнуло свою діяльність підприємство по утилізації автомобільних шин «Екоклінворм». Після появи диму з підприємства люди почали скаржитися на погіршення стану здоров'я. Я живу в Річтауні. Річтаун за титаніком, 16-поверховим будинком. Вночі, в другій ночі проснувся, відчуваю, що взагалі задихаюсь. Бо вікна ж відкриті, жара, а думав, що може щось згоріло, холодильник чи що, все перевірив, все нормально. Вийшов на балкон, взагалі нема чим дихати, гарь така стояла. Що... Я з дітьми серед ночі вибігаю на вулицю, тому що в квартирі невозможно дихати. У мене у дитинка воспалилось горло. Во-вторых, у мене головокружение, тошнота. І я спочатку не обратила на це увагу, я думала, ну, може, це якісь особливості моєго організму. Но потім, коли це все повторилось, це було, я чітко тепер розумію, від чого це. Минулого тижня під стінами Ірпінської міської ради місцеві мешканці разом з активістами провели екологічну акцію протесту, аби місцева влада їх почула та змогла зупинити діяльність підприємства. Тоді Андрій Літвинов пояснив, що підприємство орендує територію у приватного заводу, тому вплинути місцевій владі на його роботу складно. Немає на сьогоднішній день, я вам пояснюю, почав з того, що немає ні департаменту екології, ні відділу екології, немає еколога в місті. Ми не можемо його штрафувати. Є область. Є відповідальність, чого немає його? Обласний департамент екології, не передано на місця ці повноваження. Вже на цьому тижні на території заводу «Ірпіньмаш» організували робочу комісію. Перевірити діяльність небезпечного виробництва по утилізації шин приїхала місцева влада, представники обласного департаменту екології і ДСНС. На збори також прийшли місцеві жителі разом з активістами. Вийшов і керівник підприємства «Екоклінворм». Він запевняє присутніх, що завод не працює, а ядучий дим – то результати технічної несправності. А я не працюю зараз. У мене були пусконаладочні запуски, де я перевіряв цілісність підметичних сапонів. До розмови долучається технолог даного підприємства Олександр. Процес пуска наладки, він якраз для того і розчитаний, щоб я мог на мінімальних оборотах, тобто на мінімальних загрузках. Це були ще мінімальні обороти. Звісно. Керівник та технолог підприємства, де утилізують шини, провели для присутніх екскурсію по всій території ангару та показали обладнання, з яким працюють. За висновками представника обласного департаменту екології, підприємство працює незаконно. Департамент, дане підприємство не зверталося, не надавало документів. Ми не бачимо на сьогоднішній день ні паспорти на обладнання, ні технологію переробки, ні їхніх контрольних замірів. Щоб виміряти шкідливість викидів даного підприємства, робочих просять запалити піч. Одразу після її запуску з труби пішов дим та неприємний запах. Фахівці з лабораторії мали зробити заміри повітря, аби встановити, шкідливі викиди чи ні. Проте представник департаменту екології та природних ресурсів переконав присутніх, що це треба робити через 2 години. Зараз заміри нам нічого не дадуть. Тому я вам пропоную, якщо ви хочете контрольні точки зробити і хочете порівняльні характеристики, давайте зробимо на межі СЗЗ, санітарно-захисної зони. Через 2 години громада зібралася знову, але заміри так і не зробили. Ні, Олександр Петрович, замірів не було. Відбулася розграматизація у них, очередний форс-мажор. Жителі міста налаштовані рішуче. Якщо місцева влада найближчим часом не допоможе у вирішенні даної екологічної проблеми, звертатимуться до президента України. Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд».